Відеощоденник війни такий є в героя нашого наступного сюжету. Леонід Лисов торік понад 2 місяці жив у рідному Маріуполі під постійними обстрілами у холоді та голоді. І щодня записував на відео все, що відбувається довкола. Йому вдалося вирватися з окупованого міста і вивезти дорогоцінні кадри. Зараз чоловік мешкає в Чернівцях і розповів моїй колезі Ользі Лучик свою історію. Ми там. Нас загинуло дуже багато. Місто-то, в общем-то, стерли. Місто-то, як такого, немає. Росіяни вкрали в нього рідний дім, понівечили рідне місто. Навіть обладнання у його центрі оздоровлення і те вкрали. А сам центр знищили. Відчувся цей жах, коли мене прийшли визволяти русскоязичних, да? Я ж то був типу русскоязичний, да? Я себе сказав, цю мову, як у панському місті, розмовляти не буду. Це для мене ж зась. Да, поки в мене, так сказати, не зовсім гарна промова, але це моя мова. Леонід Лисов усе життя прожив у Маріуполі, був реабілітологом. Руський мір усе це перекреслив, подарувавши натомість 67 днів холоду, голоду і страху. Леонід знімав на камеру все, що бачив, і тепер у його телефоні відео щоденник війни про те, як окупанти його рідне місто перетворювали на руїну. Це в нас 13-й день уже. Так. Що я вам скажу, друзі, на майбутнє. Здаватися ми не будемо. Я особисто не збираюся здаватися. Ми переможемо. Дуже важко. Місто бомблять, місто повністю знищують. Це варвари. Російської нації не існує. Запам'ятайте це на майбутнє. Вони вже стратегічно програли. Да, нам буде тяжко. Зараз нам тяжко, дуже тяжко. Ну, не програли. У його 9-поверхівці в ті дні залишилося всього кілька людей. Аби вижити, сусіди об'єдналися. Розподілили обов'язки. Леонід відповідав за дрова. Щоранку мав підготувати необхідну кількість, аби можна було приготувати їжу. На вогні, біля під'їзду. Шкурки сала я на балконі знайшов. У мене була приманка для риби, я рибак. А знайшов перловки там, жменьку. Так смачно було, так смачно. Я 12 кіло потеряв. Були періоди, коли, реально скажу, мозги закипали і отак ось. І так, сьогодні... Отже, сьогодні 19-й день війни. До нас прилетіли 3 міни. Одна у школу, одна в дитячий садок. Сьогодні сонце -8, у квартирі +9. Біля під'їзду стоїть мангал, на ньому ми готуємо їжу. О, міна летить. За звуком ми вже знаємо, де міна летить, де гради стріляють. Словом, облаштовуємося. Триває запис. Сьогодні в нас яке число? Сьогодні 11-те. Отакі вибухи навколо нашого будинку. Я навіть не знаю, як Господь вирішить. Поки що живі. Сусід мій прямо на площадці вийшов з жінкою, так що його насмерть осколком. У Маріуполі загинуло не 22 тисячі, як каже офіційна статистика. Там за сотні. Отак горять, стоять 9-поверхові будинки, і з першого поверху до верхнього поверху вигорівши, там люди були, там крики були. Розумієш, от йдеш по місту і могили біля домов. Це факт. Горить 12-етажка. Горить 12-поверхівка. Потрапив снаряд. Довкола майже немає жодного вцілілого будинку. Ми під постійними обстрілами. Через нас літають, на нас літають. Нема води, нема світла, нема нічого. Найважче, каже Леонід, було ховати близьких та навіть незнайомих людей. Скільки могил довелося викопати просто у дворах, на вулицях, не злічити. І головне бажання було, знаєш таке, щоб мені закопали, як собаку, біля дома. Я ж закопав. Люди гинули. А куди ж? Кладовищі не працювали. Ну, тут і копали. В якусь ковдру. Пластмасову бутылку. Кто?
На той час люди, які хотіли вирватися з пекла, мали проходити фільтрацію на блокпостах окупантів. Для Леоніда Лисова спроба втечі означала крок до ймовірної загибелі. Відомий реабілітолог і у Маріуполі, і далеко за його межами. Патріот своєї країни. Просто ідеальна мішень для свободітелів. Його учні якимись таємними стежками вивезли вчителя до Бердянська. З Бердянська до Васильівська 22 поста. На кожному посту тебе знущалися, роздівалися, вазились, дивились. Жуть. Тварини, то не люди. Із Запорізької області наш герой вирушив до Польщі, але за кордоном пробув недовго. Згодом повернувся до України, оскільки добре розумів, його знання і багаторічний досвід у реабілітації потрібні тут. А головне, серце кликало на батьківщину, якій він присвятив своє життя. Присвятив усього себе. З Україною в серці з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».